8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни. У 10-й день перемир'я окупанти здійснили 23 обстріли, найбільше на Маріупольському напрямку. Найманці застосовують гранатомети, бронетехніку та стрілецьку зброю. Не припинилися ворожі атаки і сьогодні. Вже зафіксовано 6 обстрілів. В Одесі стартували міжнародні навчання «Сібриз». Останніми роками до них підвищена увага, адже відбуваються вони в Чорному морі, де, за словами військових, ситуація вкрай напружена. Детальніше про маневри – далі. Крім США та України, вони головні учасники «Сібризу». На навчання прибули військові з 17 країн, представники НАТО, а також партнери Північно-Атлантичного альянсу. На відкритті командувач ВМС заявив, ситуація у регіоні загострюється. Росія, за словами Ігоря Воронченко, фактично продовжує агресію в нашій економічній зоні в Чорному та Азовському морях. Тож здивований тим, що в Москві нервово реагують на американські кораблі в Одесі. Потрібно всі голові усвідомлювати той факт, що ми живемо зараз не в 18 столітті. Що Азовське, що Чорне море – це не внутрішні озера Російської Федерації. І диктувати нам умови, диктувати нам якісь позиції, рамочні якісь угоди – не світ. Маневри відбуватимуться на воді, під водою, у повітрі та на суші, на Одещині та Миколаївщині. Участь в них братимуть близько 30 кораблів, понад 20 літаків та вертольотів і 2000 військових. Особливість нинішнього «Сібризу» в тому, що всіма операціями міжнаціональний штаб керуватиме на відстані – з корабля «Маунт Уітні». Саме він стане головною метою умовного противника. Перше за більш ніж 20-річну історію навчань «Сібриз» ми привели в Одеський порт флагман 6-го флоту США – корабель «Маунтін Уітні». Сьогодні на його борт піднімуться 88 офіцерів українських ВМС. І це виводить навчання на абсолютно новий якісний рівень. Детальніший сценарій тренувань військові не розголошують. Відомо лише, що роль супротивника, який атакує штабний корабель, гратиме турецький підводний човен. Ви знаєте, що у Чорному морі зараз Російської Федерації з кожним роком все більше і більше становиться субмарин. Ця небезпека, яка в Чорному морі, ми повинні враховувати під час своїх дій на морі. Навчання триватимуть 2 тижні. Перші кораблі іноземних військових флотилій вже швартуються у місцевих портах. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, новини, телеканал Інтер, Одеса. У Дніпрі біля воріт власного будинку розстріляли чоловіка. Постраждалого з кульовими пораненнями в голову врятувати не вдалося. Усі подробиці трагедії розповість Олена Мендалюк. Постріли пролунали близько першої ночі у приватному секторі, коли його мешканці вибігли на дорогу, побачили на одному з подвір'їв скривавленого чоловіка. Ну, він лежав не з головою, весь в крові, там лице було в крові, тому сильно так і темно було, не видно було. Він щось, може бути, говорив, успів сказати, чи тільки хрипів? Хрипів і стонав. Зловмисники двічі поцілили чоловікові у голову. Швидка встигла довести його до лікарні. В течение 2 часов. Врачи, реаніматологи старались відновити життєві функції, їм це не вдалося. Він погиб, і большуща кровопотеря, мозок розбит повністю. Свідки припускають, найімовірніше, чоловіка розстріляли, коли той відчиняв ворота, аби виїхати з подвір'я. Сусіди кажуть, бачили 2 нападників. Вибросили щось неізвісне в мусорник. Коли підійшли поліцейські туди, в мусорнику було обнаружено 2 пари перчаток і 2 пари масок. Нападавші були приблизно ростом 165 см, худощаві. Один біжав впевнено, а другий біжав дуже тяжко. Тобто у них тут була потасовка ще якась. Вбитим виявився місцевий мешканець, 31-річний Віталій Хомич. Він ніде не працював. За неофіційною інформацією, чоловіка добре знають у кримінальних колах. Сусіди й гадки не мають, за що могли його вбити. Чим Віталій заробляв на життя, точно не знають. З дружиною розлучений, має 2-річну доньку. Віче, прекрасний парень, хороший, з вищим образованням, дуже внимательний, закінчив будівельну академію, там теж працювала, все це. Прекрасний парень такий. А сколько, чем занимался вообще? Вот, да, вот. Ну, я не знаю, то ли он помощник депутата был. У поліції небагатослівні опитують свідків та відпрацьовують різні версії вбивства, які поки що не називають. З місця події слідчі вилучили гільзу та направили на експертизу. Наразі проводяться слідчі
оперативні розшукові заходи щодо встановлення та затримання зловмисників. Злочинцям загрожує довічне ув'язнення. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Олена Медалюк, Євген Канцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Відрізаними від світу називають себе жителі села Мислів в Івано-Франківській області. Люди, щоб дістатися з однієї частини населеного пункту в іншу, ризикують життям. Чому місцеві чиновники не можуть зарадити цій ситуації, з'ясовували наші кореспонденти. Величезні дірки і ржаві швелери, прогнилі дошки. Це міст через річку Луква, який з'єднує дві частини села Мислів. Подід, лише по двоє, по троє, трохи лишайтеся. І по двоє, по троє ще. Іншого шляху на протилежний берег тут просто немає. Найближчий міст за 3 кілометри. Але й він не в кращому стані. Примітивну споруду з дощок і металевих балок побудували в селі років 30 тому. Самі селяни. Відтоді самі ж і ремонтують. Кілька разів міняли прогнилі дошки. Але від нещасних випадків це не вберегло. У нас був такий случай давно. Чоловік проходив цим мостом і теж проломився, впав. І вбився на смерть. Люди тут провалюються постійно. Микола Дзунзе розповідає, разом з сином і сусідом поверталися додому з магазину. Міст завалився у них прямо під ногами. То не тріщало, не гнулося щось. Ті дошки на нас, трохи по ногах, трохи по головах, по руках, побило, потовкло. Були і синці, були і подряпані ми були, але... Після обвалення потрапити на міст можна лише по драбині. Це як я добираюся, а молоді діти до школи, а я баба, добре, що я худенька, стара. Селяни кажуть, зараз просто відрізані від світу. Ні на роботу не дістатися, ні лікаря викликати. Швидка не їде взагалі, а медики відмовляються ризикувати життям. Отут при виході я впала, послизнулася, зламила руку. Я мусила з зламаною рукою, дочка йшла зі мною туди на село, тому що швидка не переїжджає ріку. Саморобний міст не перебуває на балансі жодної організації, каже голова сільради. Тому виділити гроші на його ремонт не може, але допомогти обіцяє. Цей міст зробили самі громадяни, жителі. Розумієте? Ну і на балансі, він не знаходиться ніде на балансі. Буквально вчора я привіз швелір. Значить, я думаю, що сьогодні там пообіцяли люди зійтись і це зробити. Але ось селяни про те, щоб знову самотужки ремонтувати міст, навіть чути не хочуть. Кажуть, йдеться не тільки про заміну дощок, а й про зварювальні роботи. Фахівців, які б змогли це зробити, серед них немає. Та й відповідати, якщо конструкція знову впаде, не готові. Юлія Касян, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», новини, Івано-Франківська область. До 44 зросла кількість жертв аварії поблизу тайського острова Пхукет. Ще 3 людей вважають зниклими безвісти. Нагадаю, 5 липня через негоду там перекинувся туристичний човен. На облавку перебувало 103 туристи, здебільшого з Китаю. Того ж дня поблизу острова затонув ще один туристичний човен із 40 пасажирів на борту. Їх усіх урятували. У регіоні триває сезон мусонів, який супроводжують шторми і шквальні вітри. Але туристи від морських прогулянок все одно не відмовляються. 11 тонн пластикових пляшок зібрали жителі Коста-Рики. Усі вони підуть на переробку. Екоактивісти мали намір встановити новий рекорд Гіннеса, однак для цього треба було зібрати на 14 тонн більше пластикової тари. Утім, люди не опускають руки, кажуть, головне, що ці пляшки не плаватимуть у водоймах і не лежатимуть на вулицях. Змагання з поїдання пекучого перцю відбулися в китайській провінції Хунань. Учасники їли табаско, сидячи в крижаній воді. Дехто не витримав контрасту між печінням всередині та холодом ззовні. А переміг чоловік, який за хвилину з'їв 50 гострих перчин. Змагання проводять під час фестивалю вогню та льоду. Ну і наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.